Івана Марчука. Ви чуєте, як тут голосно? Ми сьогодні зробили пряме включення для всіх українських каналів і записали чудове інтерв'ю з паном Іваном. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. На цій виставці можна побачити роботи різних періодів творчості Івана Марчука, як минулого століття, так і цього. В останній картині лише 3 дні. Кличу тебе, ей, отзовись, де ти єде, тисячі дум вижени сум. Ми сьогодні почули з його вуст. Він вже провів 120 виставок за кордоном. Ця виставка, на якій ми зараз присутні, це його найбільша виставка. З іншого боку, якщо ми глянемо на назву цієї виставки «Голос моєї душі», тобто, оглядаючи картини, твори геніального Івана Марчука, ми бачимо душу нашої держави, нашої вітчизни, України. Душу таку, яку є. Тобто багатогранність, яка, власне кажучи, ця багатогранність притаманна також і художнику Івану Степановичу. Але це значення цієї виставки, воно дуже важливе також не тільки для нас, для українців, але також для іноземної публіки, для іноземних прихильників мистецтва України, мистецтва Марчука. Адже маестро проживає тут вже декілька місяців. Це його друга виставка у Відні. І з кожною виставкою ми бачимо дедалі більше і більше австрійців, гостей Австрії, туристів приходять і милуються цими творами. Мені, як послу України, дуже приємно сьогодні, що багато дипломатів Міністерства закордонних справ Австрії присутні тут. І я переконаний, що наступна виставку, яку нам пообіцяв Іван Степанович, буде ще більше публіки, адже ця виставка – це популяризація України і це презентація нашої держави. I was here also at the exhibition last time. This time it's much bigger. It's the biggest exhibition Ivan Marchuk has ever done. I was very intrigued by his work, and I said I have to see it again, and even also works that I haven't seen before, and I'm even more intrigued now. But I can say that we are very happy that this takes place. I think it's important that also the Viennese public sees the work of Ivan Marchuk. He's a very authentic voice in art. I think there's a lot of depth in his work. At the same time, there are also other works where it's easily accessible. So everybody who comes here will find paintings or other works that he or she really likes. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Іван Марчук недаремно вибрав Відень як місце, де він проживає останні 2 роки, і недаремно вибрав Відень як місце, де він проводить свою найбільшу в своїй історії виставку. Сподіваюся, що подібні івенти, звичайно, такого неможливо другий раз повторити, але подібні івенти в нас будуть повторятися, і вони зроблять українську громаду знову в Відні сильною, відомою і такою, яка буде давати після себе наслідки. Зоряна ніч, поки мине, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить. Ми є українська громада тут у Відні, які в свій час вже багато років знали Марчука, і так склалося, що він в зв'язку з трагічними подіями війни в Україні приїхав сюди, ми в цьому йому допомогли. І, звичайно, ми не можемо дозволити собі, українці, тут, щоб його мистецтво не виставлялося, і щоб його картини десь лежали. І от ми ще раз знову ж таки організували тепер ще більшу виставку, найбільшу в його творчій біографії. Зоряна ніч, поки мине, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить. Я можу пишатися нею, бо такої виставки в мене ще не було. По-перше, по кількості, про якість я не говорю, бо в мене всі якісні, а по кількості. Тому що і в такому залі я понад 120 виставок мав, але в такого залу я не знав. І тому я можу втішаюся, розумію, що я тут сколихнув трошки людство, розумієте, і вся громада українська, та й австрійці,
І тут я заявив себе. І це вдалося, так що в мене є добрі люди тут. І мені зробили можливість працювати тут, поки я є, щоб я дурно не жив тут. От, бо за спиною Україна мене чекає. От. Ну і картини тут представлені різні. Тут приблизно десь 10 різних Марчуків. Кожен цикл має свою технологію і свої, як кажуть, матеріали і так далі. Ну і тут представлено, я дуже тішуся, представлені роботи з 60-х років ХХ століття. Зразу після закінчення інституту я почав працювати в Києві, зі Львова перевели туди. І зберіг оця частина картин, розумієте, які я малював. Я переключився, виключив логіку мозги, бо я 11 років вчився. І це все я викинув на смітник. Я сказав, я єсмь, я хочу бути зовсім іншим художником, єдиним у світі. І я почав заново працювати. І тому тут якраз ранній період, то він дуже милий і дуже він зараз, як кажуть, всюди цінується. Бо такого Марчука не бачив. Зараз він абсолютно різний. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Майже 300 творів представлено на цій виставці. Її особливість та, що не тільки український глядач, але і австрійський глядач. Це вже інтерес абсолютно неприхований. Ми це відчуваємо по австрійській пресі. Провідні центральні австрійські газети взяли інтерв'ю маестра, але і з інших країн шанувальники Марчука приїхали до Відня з тим, щоб насолодитися його творчістю. Тільки на сьогодні ми можемо назвати географію. Це і Монако, це і Велика Британія, Словаччина, Угорщина, Польща, Словенія, Софія. От, власне, ще і географія, і своєю географією вирізняється ця подія. Скажіть, будь ласка, особисте хочете запитати. Ви вважаєтесь офіційно його музою, і я знаю, що вас так називають. Наскільки от просто жити, надихати генія, творця? Знаєте, я не буду говорити про особливості і складності. Було б смішно, якби я сказала, що це дуже легко. Я тільки скажу, що він також надихає, незважаючи на свій вік, незважаючи на абсолютно різний стан здоров'я. Зранку може бути по-різному, впродовж дня людині майже 90 років, але він постійно працює. Ви зверніть увагу, його акварельні роботи – це роботи неби абсолютно юної дитини, людини або художника юного і по своїй палітрі, і по скрупульозності виконання. Він та людина, з якою не буває скучно. Це та людина, яка надихає сама. Зоряна ніч, поки мине, тисяча думок, тисяча мрій, серце бентежить моє. Цього року завдяки співпраці або дружбі, можемо так сказати, з паном Марчуком, ми зробили навіть конкурс малюнків по мотивам робіт Івана Марчука. Цей конкурс він вже завершився. Позавчора пан Марчук вибрав переможців. Завтра в цій аулі буде він нагороджувати наших переможців. Тобто в нас 3 вікові категорії: 1-4 клас, 5-8, 9-11. І в кожній віковій категорії одна дитина перемогла. Зоряна ніч, поки мине, тисяча думок. На цю виставку треба обов'язково прийти, тому що оця от атмосфера, це от словами не передати. Коли ти дивишся на оці картини, прям аж на душі тепло стає. Дуже все гарно. І як тільки ти задумуєшся про те, що на що людина тратить свої роки, на яку красу, що ми на це можемо бачити, і цю людину побачити вживу, ну це є легендарні моменти, неперевершені. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй. Від виставки Івана Марчука я особисто в захопленні. Як чую, як австрійці називають його генієм.
Я розумію, що зараз Іван Марчук є уособленням України тут в Відні. Я розумію, що він створює інший образ України, що він показує Україну з іншої сторони. Це абсолютно прекрасна подія, яка важлива не лише для українців в Австрії. Це подія, на яку треба запрошувати усіх австрійських друзів. Це те мистецтво, та культура, яку треба показувати, прославляти, розповідати про наших геніїв, поки вони ще живі, дарувати їм радість. зоряна ніч, поки мине, тисяча дум, тисяча мрій. Він не може висловити це словами, але він може висловити це у кожній картині. І я як художник це просто розумію, що в нього дуже багато накопичилося в дитинстві, в молодості, і в дорослому житті. І це все він просто, кожний штрих, кожний мазок, він змальовує у кожній картині і він передає глядачу. Вони мусять пам'ятати, що кожен українець є представником своєї держави, і кожен українець є тим, по кому робиться висновок про нашу країну. Якщо це добрі люди, австрійці будуть мати гарну думку про Україну. Якщо ці люди везуть себе негарно, то австрійці будуть мати негарну думку про Україну. Це дуже просто, але дуже важливо.